Середа, 11 листопада. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії Марія Цепілован. Вітаю. Далі у випуску говоримо про таке. Де обіцяні гектари? Чому військовослужбовцям не видають земельні ділянки? З'ясовує керівник Чернівецького обласного центру допомоги учасникам АТО в управлінні Держгеокадастру. Чернівчани можуть скаржитися на міську владу і пропонувати їй раціональні рішення, не виходячи з дому. Міські чиновники разом з активістами запустили програму електронних петицій. Спостерігачі застерігають від порушень обох кандидатів на посаду мера Чернівців. Виділення земельних ділянок бійцям на Буковині знову затримують. Так стверджує керівник Чернівецького обласного центру допомоги учасникам АТО. Військовослужбовець склав список побратимів, яким не видають землю, та звернувся до землевпорядників, аби вирішити питання, бо вважає, що саме в Держгеокадастрі і гальмують процес. Чи справді військовим не виділяють обіцяні гектари, з'ясовували і журналісти «Темдня». З березня цього року ні учасникам АТО, ні родинам загиблих військовослужбовців передбачені законом землі не виділяли, запевняє Валерій Краснян. Тільки обіцянки, обіцянки, обіцянки. Якісь перепони, якісь затримки, незрозуміло чому. Всіх, кого я перетелефонував, які повернулися, ніхто ще не отримав земельні ділянки. Так само, як в межах Чернівців, так само поза межами Чернівців. Керівник центру не розуміє, чому заявки військовослужбовців так довго розглядають в обласному управлінні Держгеокадастру. У міськраду ще не звертався, бо вважає, що саме ця структура затягує процес. Спочатку треба узнати причину тут, в чому тут причина, а потім ми вже будемо розбиратися, якщо міська рада у цьому переконує, якісь робить, тоді ми будемо звертатися до міської ради. В обласному управлінні Держгеокадастру кажуть, за цей та минулий рік розглянули 214 звернень, а 133 учасники АТО вже отримали свої ділянки за містом. Що ж стосується земель у межах міста, треба звертатись до міськради. Якби не виділялись комусь землі за межами населеного пункту, в такому випадку я беру на себе всю відповідальність за ці дії. Тому що за межами населеного пункту на сьогодні розпоряджається головне управління Держгеокадастру. Тож землевпорядники погодились допомогти військовослужбовцям зі списками міських земельних ділянок. А далі, кажуть, справа за міською владою. Ви можете звернутися до міського голови і сказати, шановний, в межах міста Чернівці є отака площа вільних, ненаданих земель у власність. Та сказати, що обіцяні гектари в міськраді не дають, не можна. Спочатку серпня на засіданнях сесії бійцям АТО виділили більше 300 земельних ділянок. А затримки можуть виникати лише тоді, коли військового немає посвідчення учасника бойових дій, чи йому просто не подобається та земля, яку дають. Кожен день приходять люди, вибирають земельну ділянку. От ми показуємо карту, не вибрали земельну ділянку, ми виносимо це на рішення сесії, рішення приймається. І видаємо рішення людині, людина може йти оформляти собі вже землю. Попри все, керівник обласного центру допомоги учасникам АТО пообіцяв, що справу не залишить. У вівторок розбиратись у ситуації вже буде в обласній адміністрації. Олександра Губка, Андрій Міронеску, «Темедня», ТВА. Чернівчани можуть скаржитися на міську владу і пропонувати їй раціональні рішення, не виходячи з дому. Міські чиновники разом з активістами запустили програму електронних петицій. Подати їх можна на сайті міської ради. Усі охочі підтримати скарги і пропозиції можуть залишати там свої підписи та навіть поширювати це у соцмережах. Як створити електронну петицію та на що скаржаться чернівчани, розкаже Олена Сороколітня. Електронні петиції з'явилися в Україні ще влітку цього року на сайті президента. Потім ця практика почала діяти у Вінниці та Житомирі, а зараз дійшла і до Чернівців. Прийнятий новий статут територіальної громади, де одним з додатком є саме розділ про електронні петиції. Створили їх для того, аби містяни могли вирішувати свої питання, не оббиваючи при цьому пороги чиновників. Бо ж проблем і в людей, і в міста багато. А чернівчанам є на що скаржитись владі. Звернути увагу на транспорт, бо дуже вже застарі тролейбуси. Недостача смітників і, напевно, туалетів загального користування. Більше заходів культурних для молоді, для дорослих. Повністю поміняти міську владу. На все можна скаржитися. Плохая дорога, от вулиці у нас не асфальтовані. Наша площадь, голубей повно. Площадь ніколи не моється. Про всі ці проблеми та пропозиції люди можуть писати у петиціях. Створити їх можна на сайті Чернівецької міськради. Для цього потрібно зайти у розділ «Електронні петиції», натиснути на кнопку «Створити петицію», вказати особисту інформацію та написати текст самого звернення. Вона попадає на електронку Чернівецької міської ради, де вона вже на протязі
Звісно, згідно положення, десь до 2 днів розглядається і після чого публікується на сайті. Проте є і речі, які не повинні міститися у цьому зверненні. Це заклики до повалення конституційного ладу, порушення територіальної цілісності України, насильства, жорстокості. Також на сайті можна переглянути усі написані петиції. Виводиться список петицій, останніх петицій, де показується назва самої петиції, скільки зібрано підписів. Це саме кількість і граничне число. Граничне число – це 250. І кількість днів, які залишилось. Зібрати необхідну кількість підписів потрібно за 30 днів. Підписуватись можуть усі, навіть ті, хто не проживає у Чернівцях та в Україні. І зробити це також можна на сайті міськради. Потрібно відкрити необхідну вам петицію, вписати ім'я, прізвище та електронну пошту і натиснути кнопку «Залишити підпис». Аби уникнути фальсифікації підписів, у міськраді вирішили перевіряти IP-адреси. На електронну пошту відправляється активаційний лист. Коли я підтверджу свій на своєму емейлі свій голос, тоді він буде зарахований. Навіть якщо петиція не набере 250 підписів, то розглядатиметься як звернення, обіцяють у міськраді. А міський голова запевнив, на одних тільки петиціях не зупиняться. Проводити також і місцеві референдуми. Це і буде, скажімо так, та пряма демократія, то пряме місцеве самоврядування, про яке нам раніше доводилось тільки мріяти. Олена Сороколітня, Денис Жиряда, Руслан Канівець, Тамедня, ТВА. Політичні баталії дещо стихли, хоч обидва кандидати на посаду Чернівецького міського голови і грішать напередодні другого туру виборів, так стверджують спостерігачі. У хід пішли і недобросовісна політична реклама, і неповнолітні агітатори, і використання службового становища. Тим часом правоохоронці ще не встигли розібратися з усіма правопорушеннями, які зафіксували в першому турі. Більше розповість Оксана Танащик. Вони скуповували голоси, агітували нечесно, ганьбили опонентів та приміряли лики святих. Хтось у новообраній ради таки заїхав, а хтось не зумів набрати потрібної кількості голосів. А правоохоронці тим часом зібрали чимало свідчень про порушення у першому турі. До правоохоронних органів надійшло близько 100 заяв та повідомлень, 100 заяв та повідомлень про порушення під час виборчого процесу. За результатами їх розгляду розпочато, як вам вже відомо, 2 кримінальних провадження. Найрезонансніше з них – поголос, про яке пішов по всій країні, вже розглянули. Долю 3 студентів, які допомогли організувати масовий підкуп голосів, вирішив суд. Судовий розгляд відбувся, і 3 осіб визнано винними у вчиненні вказаних протиправних дій та призначено їм покарання у вигляді 3 років позбавлення волі з іспитовим терміном. А щодо другого, яке стосується неправильного перерахунку бюлетенів, правоохоронці ще опитують свідків. Спостерігачі тим часом констатують, що політичні шквали перед другим туром таки дещо стихли. Політичні баталії перед першим туром виборів. І зараз ми відчуваємо таке суттєве зменшення активності політичних гравців, які прийшли в другий тур виборів. Та все ж обидва кандидати на мерське крісло таки грішать у своєму прагненні бути обраними, кажуть спостерігачі. Поступала інформація про те, що розповсюджують агітки, антиагітки. Неповнолітні, наразі ми її перевіряємо. Було промарковано те, що замовником цієї антиреклами є рідне місто і відповідальний за друк Міхалішин Віталій. І вона відкрито була антирекламою проти Олексія Каспрука. Чинний мер Олексій Каспрук теж впав у око спостерігачам. Кандидат на посаду міського голови, нинішній діючий мер Олексій Каспрук агітував проти свого конкурента під час офіційного брифінгу. Очевидно, цього можна було б уникнути, якби обоє кандидатів зустрілися тет-а-тет на дебатах. Та публічних дискусій між потенційними міськими головами в Чернівцях не було і, схоже, що й не буде. На жаль, ми не можемо сказати, що вибори і перегони в другому турі відбуваються повністю демократично, тому що в демократичних країнах між кандидатами завжди проводяться дебати. Експерти передбачають, що явка виборців у другому турі може бути катастрофічно низькою. Та попри все, активісти закликають чернівчан не нехтувати своїм правом обрати людину, яка керуватиме нашим містом надалі. Щоб потім не жалкувати, що там меншість від меншості буде керувати містом. А щоб голоси чернівчан знову
вони стали товаром на ринку брудної політики, пильно стежитимуть за процесом голосування не тільки активісти, а й правоохоронці. Ми залучимо максимальну кількість особового складу. Це як безпосередньо озброєні наряди по охороні виборчих дільниць, і так само до охорони громадського порядку, і створимо необхідну кількість слідчо-оперативних груп, груп документування, оперативних груп для того, аби не допустити будь-яких порушень. Нагадаємо, другий тур виборів на пост міського голови відбудеться уже цієї неділі, 15 листопада. Оксана Танащик, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА. Брехали, брешуть і будуть брехати. Опоненти чинного мера Чернівців Олексія Каспрука почали антиагітацію. А він натомість закликає згадати про їх минуле часів Майдану і переконує чернівчан не вірити псевдоагітаторам. Мого опонента здають нерви аж до такої ступені, що він сьогодні почав агітувати за мене. Та ще і як. Мало того, що агітує, але надто активно і настирливо. У мене є сигнали від чернівчан про те, що нібито якісь люди ходять по місту і обіцяють гроші за голосування за кандидатуру за Олексія Каспрука. Міський голова застерігає, що це обман і радить виборцям звертатися до правоохоронців. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков вважає трьох засуджених студентів та втікача-викладача ЧНУ імені Юрія Федьковича організованим злочинним угрупованням. Про це він заявив на засіданні Кабміну, коментуючи вирок суду в Чернівцях у справі про торгівлю голосами. Вважаю, що це попередження всім тим, хто хоче таку схему зробити. Розбагатіти на контрабанді. В одному з прикордонних райцентрів Чернівецької області податківці-оперативники затримали водія автомобіля Mitsubishi Pajero. Буковинець спробував незаконно перевезти за межі митного пункту 21 тисячу пачок цигарок. Загальна сума контрабанди – 310 тисяч гривень. Оперативникам вдалося з'ясувати, що автомобіль раніше вже використовували для нелегальних перевезень товарів. Даний автомобіль вартістю 100 тисяч та тютюнові вироби вилучено. Даний факт внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 204 частиною 1 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі до 3 років з конфіскацією підакцизних товарів. Лісівники Сокирянщини вирощують дерева та декоративні рослини по-європейськи. Тепер, аби не травмувати кореневища, саджанці розводять у спеціальних торф'яних капсулах. А ще фахівці лісової галузі мають спеціальні технології, за допомогою яких контролюють вирубку лісу. Вся деревина у них чіпована. Більше про все це дивіться у сюжеті Генрієти Беох. Найголовнішим структурним підрозділом Сокирянського лісгоспу вважають Вашківецький лісопункт. Тут деревину сортують, розпилюють, відвантажують та продають. Вся сировина, яка надходить на лісопункт, має чіпи. Бірка – це паспорт дерева, паспорт тої деревини, того безпосередньо брівна. Якщо ми проскануємо, навіть зараз хто немає спеціального КПК, так як у нас є КПК, використовується для роботи, встановлюється на смартфоні програма, що кожна людина може пройти просканувати бірку, і вона побачить, де ця деревина виросла, в якому кварталі, якого лісництва, її порода, її об'єм, людину, яка її відгрузила, де відгрузила і де пункт отримання даної деревини. В Івенівецькому лісництві Сокирянського лісгоспу функціонує базисний лісовий розсадник, де вирощують посадковий матеріал дуба, клена, липи, ясеня, граба, а також декоративні види рослин. Самшит, ялівець, форзиція, тис, туя, шепшина і беручина. Озеленення, ландшафтний дизайн, влаштування парків, різні форми люди в даний час заліснюють, створюють майданчики. І для цього ми вирощуємо, щоб населення мало де придбати посадкові матеріали. Однією з цьогорічних новинок є європейська практика вирощування декоративного посадкового матеріалу з закритою кореневою системою в торф'яних таблетках. Приблизно рік у теплиці, в родючому ґрунті і далі без шкоди для кореневої системи саджанці можна пересаджувати в горщик чи на відкриту площу. Завдяки цій процедурі не обривається коріння рослин і вони добре приживаються на новому місці. Фахівці розповідають, таким чином вирощують саджанці майже у всіх європейських країнах. Це і зручно, і вигідно. У розсаднику також є тепличне господарство площею 100 квадратних метрів, в якому доглядають до 10 тисяч укорінених живців цінних декоративних порід. Треба своєчасно полити, своєчасно притінити парниковий ефект, щоб була температура певного резонансу, там, бо воно або згорить, або висохне.
коси, косулі, дикі кабани та олені – це не повний перелік тварин, за якими доглядають лісівники Ломачинецького лісництва. Де ви побачите тут страусів? Діти приїжджають з шкіл, з садочків, люди приходять, дивляться, довольні. Це лісництво також має свою пасіку. За цьогорічний сезон меду у Ломачинецькому лісництві заготували близько 800 кілограмів. Охорона та захист лісів є пріоритетним напрямком роботи лісівників Сокирянщини. Одним із способів досягнення цього є створення нових та оновлення існуючих рекреаційних пунктів у лісових масивах краю. Державне підприємство «Сокирянське лісове господарство» засноване 28 січня 2008 року у зв'язку з реорганізацією Хотинського лісового господарства. Воно розташоване на території Сокирянського та Кельменецького адміністративних районів Чернівецької області у басейні річки Дністер. В Сокирянському районі це одно з самих великих підприємств, самий великий платник податків до сокирянського бюджету, як районного, так і державного. Ну, ми від початку року сплатили порядка 6 мільйонів податків різних рівнів. І при цьому частка бюджетного фінансування лісгоспу складає всього-навсього 800 тисяч в рік. Більше про роботу лісових майстрів Сокирянщини дивіться вже завтра, 12 листопада, у програмі «Спільними зусиллями» о 21.05. Генрієта Беух, Денис Жиряда, «Теми дня», ТВА. Спершу подумати, а потім зробити. Як правильно нести чернівчанам світло, красу та комфорт? А ще не витрачати на це надто багато грошей та йти в ногу з часом. Чиновники і архітектори досліджують вуличне освітлення у Чернівцях, запрошують експертів та радяться, як усе зробити найкраще. Аби і всі принади міста підкреслити, і з яскравістю та кольором не переборщити. Та поки що на вулицях міста нічого не змінюватимуть. Ймовірно, модернізувати підсвітку на історичних будівлях середмістя будуть наступного року. Про Малевича та його чорний квадрат мусять знати навіть чернівецькі безхатьки. Про це заявив художник Анатолій Федірко. На площі філармонії він створив інсталяцію «Пам'ятник Малевичу». Митець вважає, що європейське майбутнє чернівців без чорного квадрата неможливе. Що саме символізує ця інсталяція? Та чому Федірко обрав для неї площу філармонії? Розкажемо далі. Сьогодні відкриваємо пам'ятник в пам'ятнику, тобто пам'ятник Казимиру Малевичу і пам'ятник чорному квадрату. Це картина, яка змінила мистецтво 20-го століття. Анатолій Федірко вже вкотре обурюється, що Малевича в Україні не знають. Тому вирішив нагадати чернівчанам, що він таки українець і його мистецтво потрібно цінувати. Сьогодні в Москві будуть сатаніти від того, що в Чернівцях український художник польського походження Казимир Малевич відкрили йому пам'ятник, розумієте? А в Москві 2 роки тому його могилу закатали в асфальт. Картина Федірка двостороння. На чорному квадраті також намальований портрет. Це, каже художник, те, як він бачить Малевича. А сходи – наша дорога у майбутнє. Також на інсталяції він залишив місце для побажань від мера. Це, запевняє, змусить чернівчан цікавитись мистецтвом. Спитайте бомжів в Чернівцях, чи знають вони чорний квадрат? Думаю, ні. А повинні, запевняє митець. Тому і місце для своєї інсталяції обрав не випадково. Каже, саме тут, на лавицях біля площі філармонії, ночують чернівецькі безхатьки. Я радий, що є активні творчі люди, які розвивають мистецтво в нашому місті. Я не знаю, чи має Львів майбутнє європейське, чи має Київ майбутнє європейське, але чернівці точно мають. Олена Сороколітня, Денис Жиряд, Руслан Канівець, «Теми дня», ТВА. Творчий діалог двох друзів презентували у Чернівецькому обласному художньому музеї. Полотна живописця та графіка, які, працюючи разом, вчаться один в одного різних мистецьких технік, здивували відвідувачів та художників. Зараз, незважаючи на свій юний вік, Валерій Козуб та Богдан Макаренко намагаються знайти власну оригінальну манеру написання, що вважається рисою зрілих майстрів. Більше розкаже Генрієта Беух. Хлопці познайомилися на одній із виставок, розговорилися і одразу зрозуміли, що навчитися один в одного тих технік, в яких ще не працювали – хороша ідея. Ми почали доповнювати одне одного, так збагачувати інформаційно, разом подорожувати по Україні, писати етюди, працювати над графікою, над живописом. Відтак, виставка у Чернівцях під назвою «Творчий діалог» стала своєрідним підсумком дворічної роботи молодих митців. Кожен працює над своєю концепцією, але вже використовуючи техніку, якою навчився від друга. Тому живопис Богдана має певні риси графічності, а графіці Валерія притаманні живописні ознаки. Мистецтво, воно дуже різноманітне.
різноманітне і в живописі є протиріччя, в графіці. Але ну, відрізняємося ми, в принципі, тим, що у нас різні підходи і, ну, в принципі, різний спосіб подачі. І Богдан, і Валерій – перші митці у своїх сім'ях. Батьки не суперечили захопленням хлопців. Мистецькі зерна завдяки піклуванню і підтримці вже за кілька років проросли. Тепер хлопці показують свої роботи на багатьох всеукраїнських та міжнародних виставках. Їхні творіння є у приватних колекціях поціновувачів мистецтва по всьому світу. Це доповнення друг друга, і я думаю, ну, Богдан мені багато яких совєтів дає, ну, така непредвзята критика. І, ну, нам просто цікаво, як друзям. Ну, весело проводити час і цікаво поощряти друг друга до роботи. У нас тоді появляються якісь такі несподівані, якісь творчі, ну, ідеї, плани. Експозиція «Творчий діалог» налічує 51 роботу. Побачити її можна до 1 грудня в обласному художньому музеї. Генрієта Беук, Денис Жиряда, Темедня, ТВА. І далі про спорт. Новий змагальний сезон із панкратіону розпочався чемпіонатом області. Це своєрідна генеральна репетиція перед всеукраїнськими поєдинками. Окрім буковинських спортсменів, до турніру долучилися і їх постійні друзі-суперники по змагальній арені – панкратіоністи із Хмельниччини, що додало додаткової тригі в боротьбі за призовий п'єдестал та сприяло обміну досвідом між двома сусідніми спортивними школами. Взагалі ми через це працюємо досить так спільно і часто. Вони катають за команди до нас, ми до них. І турніри, ми турнірісті дуже поважаємо, вони дуже такі стилі спортсмени в Чернівцях. Змагання проводилися за правилами, що дозволяють застосування як борцівської, так і ударної техніки, що дало можливість продемонструвати їх учасникам весь арсенал своєї майстерності. Кожен хоче себе максимально проявити, спортсменів, не підвести свій клуб, своїх одноклубників. І кожен спортсмен старається виступити максимально гарно і з хорошим результатом. Це підтверджується тим, що діти постійно приймають участь в турнірах, де вони набираються багато опиту. Відповідно, так само от ви бачили, які гарні поєдинки, технічні поєдинки. Діти показують техніку виконання прийомів, кітків, ударної техніки, так же само. Більшість поєдинків пройшли в досить видовищній і напруженій боротьбі, коли програвший заслуговував на перемогу не менше, аніж тріумфатор сутички. Як ти думаєш, чого тобі не вистачило, щоб все ж таки? Ну, того, що я не взяв, щоб не дати йому прохід у ноги. Так, ти більше його бив, але він тебе ловив на борцівських прийомах, так? Так, звісно. Прохід ножки я вирвав перших 2 на 3 бали, другий на 2 бали, і так я і виграв. За підсумками змагань була сформована збірна області для участі в чемпіонаті України, кістяк якої складуть вихованці спортклубів «Свінськ» та «Централ», представники яких зібрали найбільшу медальну колекцію на цьому турнірі. Одні з лідерів клубу – це клуб «Свінськ» та «Централ», і завжди, коли між цими клубами йдуть спортсмени, б'ються, це і задоволення, тому що вони дружать, вони завжди разом їздять і на літні табори, спілкуються, ну, на корі, зрозуміло, ви бачили, що відбувається, от, і ми цим захоплюємося. Ми захоплюємося, спортсмени показують високий клас. Сергій Батюк, Іван Мітрик, Темедня, ТВА. Тріумфом футбольної команди села Магала завершився цьогорічний сезон у Новоселицькому районі. Після того, як в чемпіонаті Новоселицького району склалася унікальна ситуація, коли дві команди – Магала і Строїнці – набрали одинакову кількість очок, чемпіонський титул розігрувався в додатковому золотому поєдинку, який пройшов без компромісній боротьбі, зберігаючи інтригу до самісінького закінчення матчу. Адже основний час гри завершився нульовою нічиєю, і доля золотих нагород вирішувалася в післяматчевих пенальті, які команди пробивали влучно, а єдиний сейв воротаря магалянської команди приніс їй перемогу. Це треба мати крепкий нерв. І головне не гадати, пригати туди, куди треба. Ну, саме так ви і відбили? А все остальне, ну, саме так, але не я один виграю, виграє команда. Таким чином, футбольна дружина села Магала, яка останнім часом стала лідером у новоселицькому футболі, тріумфально завершила цьогорічний змагальний сезон, зробивши золотий дуб, поклавши чемпіонські медалі в завойований раніше кубок. Я хочу поблагодарити сперва, короче, ігрокам і спонсорам, всім, які вірили в цій команді, і ми достали. І
сделали, вот как и говорил болельщик, что у нас есть мечта, сбылась. Взяли кубок района, чемпионат. Серед лауреатів футбольного сезону в Новоселицькому районі в індивідуальних номінаціях чимало представників могилянської команди, а її наставника Юрія Гія визнано кращим тренером. Любе якесь досягнений позитивний результат, вони приносять позитивні емоції. Саме головне, ті вболівальники, які підтримують команду. Це, в принципі, для них десь Бог нам допоміг в цих серії пенальті, якби поставити таку жирну крапку в кінці сезону. Так що хотів би привітати могилянських всіх вболівальників з перемогою, з дублем цьогорічним. Запорукою чемпіонського виступу могилянців є відлагоджена команда, гра досвідчених і молодих футболістів. Дуже приємно. Завдяки того, що я перший рік граю за Могилу, мені дуже приємно ця підтримка. Ви самі бачите, взагалі тренер велика, допомога, плюс команда молода, перспективна. Я надію, що це і надалі буде. Це для них перший чемпіонство молодих. Я думаю, що кожен рік будемо тільки чемпіонами. Що можете дати емоції? Що можу сказати? Вже два роки підряд вторими вже наступили той момент, що ми перші. Переможною грою могилянська футбольна дружина подарувала своїм багаточисельним уболівальникам велике свято. Ти за кого вболівав? За Могилу. Чому? Вона моя улюблена команда. І вона найсильніша, правда? Да. Я бачу з м'ячем, з медаллю. Хочеш грати? Да. Тренуєшся? Да. Ми бажаємо, щоб ти виріс у футболіста великого і став чемпіоном. Уважаемые болельщики, мечтайте, мечты сбываются. Мы в этом году помечтали побыть чемпионом. Мечта сбылась. Мечты сбываются. Я мечтал, чтобы Сергей Батюк Иванович брал у меня интервью. А мечта... я мечтал, чтобы Могила стала чемпионом. Могила чемпион! Могила чемпион! Сергей Батюк, Денис Жиряда, Темедня, ТВА. І на сам кінець нагадаємо акценти випуску. Де обіцяні гектари? Чому військовослужбовцям не видають земельні ділянки? З'ясовує керівник Чернівецького обласного центру допомоги учасникам АТО в управлінні Держгеокадастру. Чернівчани можуть скаржитися на міську владу і пропонувати їй раціональні рішення, не виходячи з дому. Міські чиновники разом з активістами запустили програму електронних петицій. Спостерігачі застерігають від порушень обох кандидатів на посаду мера Чернівців. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивитесь і довіряєте. Цінуйте та бережіть один одного. На все добре і до зустрічі!